Жаль і смуток на Богуславщині, непоправна втрата. На щиті, назавжди, поповнивши ряди небесного війська, повернувся Косован Андрій Олександрович, 1992 року народження. Андрій Косован – сержант, бойовий медик роти спеціального призначення. Відданий військовій присязі на вірність народу України, загинув 3 лютого 2023 року у бою за суверенітет та територіальну цілісність нашої держави в місті Бахмут Донецької області. Тіло героя було доставлено в Богуслав 8 лютого, а сьогодні, 9 лютого, богуславці попрощалися з Андрієм спочатку біля будинку по вулиці Миколаївська, 92, а далі похоронна процесія перейшла до храму Покрови Божої Матері, де відбулася громадянська панахида та прощання з Андрієм Косованом. Віддати останню шану загиблому захисникові прийшли рідні, друзі, знайомі, представники влади, волонтери, військовослужбовці. Поховали Андрія на Алеї Героїв на центральному кладовищі міста Богуслава. Світлий та добрий спомин про героя назавжди залишиться у пам'яті рідних, друзів, усіх, хто знав його, любив і шанував. Щирі співчуття рідним, низько схиляємо голови в глибокій скорботі. Кожна смерть захисника України – це трагедія не лише для його рідних, а трагедія для всієї держави. Вічна пам'ять і слава герою-оборонцю України Андрію Олександровичу Косовану, який віддав своє життя за незалежність України. Висловлюємо глибоке співчуття рідним і друзям Андрія. Для нас він назавжди залишиться героєм. Низький уклін тобі, воїне, царство небесне і вічний спокій. Герої не вмирають, вони продовжують жити серед нас. Благословення першого послання святого апостола Павла читання. Братя, не хочу лишати вас у незнанні про померлих, щоб ви не сумували вдвічі, що не мають надії, бо коли ми віруємо, що Ісус помер і воскрес, то померлих в Ісусі Бог приведе з ним, бо це говоримо в Слові Господні, що ми, які живемо і залишимося на пришестя Господнього, не попередимо померлих, тому що сам Господь у час повіщення приголося Архангела і сурми Божої зійде з неба, і мертві у Христі воскреснуть раніше, потім ми, що лишилися живими, разом з ними будемо піднесені на хмару, назустріч Господу у повітрях, і так завжди з Господом будемо. Мудрість, стань, бо побожно вислухаєм святе Євангеліє, мир усім. І духові твоєму. Від і одна святої Євангеліє, читання уважні. Сказав Господь юдеям, які до нього прийшли, істину, істину кажу вам, хто слово моє слухає і вірить у того, хто послав мене, той має вічне життя і на суд не приходить, а перейшов від смерти до життя. Істину, істину кажу вам, що настане час і нині вже є, коли мертві почують голос Сина Божого, і почувши поживуть, бо як отець має життя в самому собі, так і сину віддав мати життя в самому собі, і дав йому владу суд творити, бо він є син людський. Не дивуйтесь, тому бо настає час, коли всі, хто в гробах почуть голос Сина Божого, і вийдуть ті, хто творив добро воскресіння життя, а ті, хто чинив зло у воскресіння суду. Я ж нічого не можу творити сам від себе, як чую, так я суджу, і суд мій праведний, бо не шукаю волі своєї, але волі Отця, що мене послав. Слава тобі, Господи, слава тобі. В усьому тому, як людина зрішив перед Богом, чи за словом, чи ділом, чи думкою, чи всією своєю істотою, вільна і невільна, свідомо і несвідомо, і коли знаходився під клятвою, чи відлученням архієрейським або єрейським, або коли накликав на себе прокляття батька свого чи матері своєї, або під своє прокляття підпав, чи клятьбу перепорушив, або якими гріхами як людина зв'язаний був, але в них щиро серце розкаївся, і від всіх тих гріхів та провин хай розрішить його. А коли хто в немочі людській забув, то й те осе нехай простить йому, ради чоловіколюбства свого, молитвами Пресвятої і преблагословенної владичиці нашої Богородиці і Вседіви Марії, святих і славних всепальних апостолів і всіх святих. Амінь. Здули вони спочили в праведники, душу роботу склався у покор і прийми. що Бога весні мені породила, молися за спасіння душі. У блаженному спільні вічний спокій подай, Господи, душі спочилого воїна Твого, новоприставленого Андрія, і сотвори йому вічною пам'ять. І провести його цю останню земну дорогу. Кожна людина один раз народжується на цей Господній світ і один раз його покидає. І ніхто з нас не знає того часу і її хвилини, коли Господь звелить нам завершувати наші земні справи і ставати до суду Господню. Тим більше, що теперішній такий буремний, тяжкий час, коли, правді, ніхто з нас не знає ні з тих, які знаходяться на передовій, і з тих людей, які знаходяться, здавалося в тилу, тому що кожного з нас може читати в будь-який час, на жаль, ця ворожа книга. Дуже тяжко знаходити слова, коли доходиться проважати цю останню дорогу на виборі, які ще жити туди. Став дітей своїх не може допомагати і зрощувати нове покоління, на жаль, не від кількості років залежить те, що людина встигає зробити. Тому що дехто може проіснувати і до сотні років, але потім нічого не встигне зробити за своє життя. А дехто за своє коротке земне життя зробить набагато більше, аніж та людина, яка не прожила, а проіснувала ті роки. В сьогоднішній день, прощаючись і спочившим, ми тут за все повинні розуміти, що одним ангелом на небі стало більше. Тому що немає більшої слави, аніж життя своє положення на своєму слові. Так сказав сам Спаситель. І ці слова повинні залишатися в нашому серці. Ми повинні мати розуміння того, що цей ангел-хранитель, перш за все, буде для рідних, для близьких, він буде вас оберігати, захищати. І яким би не було смуток, яким би не було горе ваше, це все. Ми повинні в сьогоднішній день вшановувати пам'ять його душі і знати про те, що душа його знаходиться перед Господом, там, де ангели Господні перебувають. І кожна людина багато робить помилок, проведе до часу свого життя. Але, перш за все, в сьогоднішній день ми згадаємо усе те добре, що встиг зробити спочивши за час свого короткого земного життя. Можливо, я не все він завершив до кінця, як задумав. Можливо, не все він зробив так, як хотілося тих, хто його почув. Сьогодні вже нічого не можливо повернути, і нічого не можна. Сьогодні і душею, і тілом він відходить від нас у вічі. Тож нехай Господь сьогоднішній день прийме молитву нашу за спокій душі, спочившого разом вже добрів, якого поважає, що ви все останні його землі здоров'я. Нехай повний чоловік вічної пам'яті, так прийме до нас. . 9 лютого 2023 року. Про оголошення Дня жалоби у Богуславській міській територіальній громаді відповідно до пункту 20 частини 4 статті 42, пункту 8 статті 59 Закону України про місцеве самоврядування в Україні з метою вшанування пам'яті загиблого захисника України Косована Андрія. Оголосити 9 лютого 2023 року Днем жалоби на території Богуславської міської територіальної громади. На знак скорботи за загиблим забезпечити приспущення державного прапора України з чорною стрічкою на адміністративних приміщеннях міської ради, комунальних підприємств та закладів. Обмежити проведення святково-розважальних заходів на території громади. Одночасно вшанувати пам'ять загиблих захисників України, жителів громади. Підлубного Віталія, Василенка Олександра, Пушняка Павла, Ухарського Федора, Вовченка Олексія, Щуренка Миколу, Бочарова Олександра, Данілова Володимира, Ручку Сергія, Карлаша Олексія, Хоменка Андрія, Гуртима Дмитра, Онопрієнка Олександра, Ткаченка Анатолія, Добровольського Данила, Іванченка Артема, Шевченка Володимира, Вільчинського Павла, Якименка Юрія, Басенка Юрія, Шинкаренка Ярослава, Пилипченка Павла, Якименка Ярослава, Романенка Руслана, Силенка Сергія, Яцькова Сергія, Якобчука Анатолія, Черніцина Олександра, Накоренка Андрія, Фіщенка Олександра, Верещенського Богдана.